Аспрух для нас мер і більше ніхто. Тому що ми його вибирали. Ми вибирали Каспрука. І хто має право його забирати, знімати? Якщо людина вибрана народом. Якщо не нравиться мер, значить вибори знову. І все, тоді друга справа. Це елемент політичної боротьби, я вважаю. От і все. Це нормально для демократичної країни. Єдине, що вони, у нас проблеми часто вирішуються в політико-правовий спосіб, а не в правовий спосіб. На емоційному рівні люди були всі обурені, тому що було порушено право їхнього вибору. Ну, знаєте, це така суб'єктивна думка, ну, нібито гірше. От вони проспект дуже довго ремонтували, можна було скоріше. Можна було взагалі його не починати в листопаді, в кінці листопада місяця робити ремонт. Це страшенно були великі незручності для міста. Ну, не подумали люди. Ну, погано, безперечно. І взагалі та ситуація, яка була, яка є на сьогоднішній день, вона погано позначається на житті міста. Місто майже не керовано. Тобто, ви бачите, сесії не збираються. У нас фактично вже деякі питання не приймаються вже по півроку. Це саме стосується сьогодні, на жаль, і засідань виконавчого комітету, да, роботи деяких керівників міста, яких призначають депутати. Чітко бачу, що комунальні підприємства, основні там теплокомуненерго, водоканал, за час моєї відсутності суттєво збільшили заборгованість і показники свої, скажімо так, погіршили, що в принципі, ну, сьогодні вже ми бачимо, що це є серйозною проблемою. Шлях і вихід тільки один – це дострокові перевибори міського голови і міської ради. Ну і для нас нам цікава остання інформація з судів у Вінниці, чим завершується, як про перебіг, як ви бачите? Ну, важко сказати, чим воно має завершитися. Знаю, що мої опоненти тут категорично ходили по місту і розказували про те, що подейкують, що розказували, що 25-го числа суд прийме рішення не на мою користь, 25, після 25-го мене не буде на посаді, тому багато питань відкладається саме із-за цього, бо розумію, що якщо це питання сьогодні буде винесено в сесійну залу, то воно точно буде заветовано і, відповідно, і навряд чи наберуться голоса на подолання вето. Ну, суд заслухав всі сторони і прийняв рішення відкласти на 2 місяці з різних причин, в тому числі відпускний період. Побачимо, через 2 місяці, я думаю, що буде вже рішення апеляційного суду.